Однією з частих проблем є швидке зношення механіки осі Z. Це відбувається через те, що вали осі Z іноді погано вирівняні, або гайки гвинтової передачі знаходяться в неправильному положенні. Вони з латуні, через це можуть швидко зношуватись. Сьогодні ми спробуємо цьому запобігти. Інженерне ранчо. Спочатку нам потрібно отримати доступ до осі Z. Її прикривають пластикові заглушки. Легенько натискаємо і знімаємо. Вони тримаються на 4 защіпках. 3 по бокам і однією зверху. Далі заходимо в меню і повертаємо всі осі в домашнє положення. У верхній частині направляючі вали зафіксовані 3 болтами. Їх потрібно відкрутити на 1 оберт. Потім нам потрібно підняти голову доверху, щоб вона виставила правильне положення валів. І в кінці ми фіксуємо назад болти. Також на принтерах серії А1 буває, що латунні втулки сильно затиснені з заводу, або трошки зміщені. Це також впливає на пришвидшення зносу. Для того, щоб це відрегулювати, нам потрібно відкрутити по 4 болти з кожної сторони і вийняти направляючі. Втулки кріпляться 2 гвинтами, які потрібно відрегулювати. Гвинти мають бути закручені так, щоб був відсутній люфт, але не пережаті сильно, щоб втулка могла вирівнятись відносно валів. Якщо люфт більше 1 мм, то гайки краще замінити. Тут Т8, тому можна замінити як на оригінальні, так підійдуть стандартні гайки від інших принтерів. Єдине, трошки потрібно буде зарізати кути, щоб вони не чіпляли раму. Також подивіться, чи на гвинтовому валі немає биття, і він не ходить в сторони при обертанні. Якщо є перекос, це спричиняє більше тертя, і латунні гайки зношуються швидше. Також це впливає на виникнення різних помилок по осі Z, так як кінцеве положення А1 визначає по тому, що на мотор дається більше навантаження. Якщо є незначне биття, то його можна спробувати виправити, без заміни валу. Потрібно підняти голову принтера до моменту, коли воно почне проявлятись. І далі легенько, без зусилля, трішки підігнути в іншу сторону, щоб зменшити перекос. І так робити, поки він не зникне повністю. Головне це робити обережно і з мінімальним зусиллям. В кінці перевіряємо мастило. Якщо є бруд або воно відсутнє, то це хороший час, щоб це виправити. Спочатку сухою серветкою знімаємо старе мастило і бруд, і потім змащуємо. Слідкуємо, щоб бруд з гвинтового валу не попав на направляючі. Для направляючих валів використовуємо рідке мастило. Для гвинтового густе силіконове. По повному технічному обслуговуванню А1 буде окреме відео. Тепер збираємо все назад. Якщо вали вийшли з пазів, то потрібно опустити голову в нижнє положення. Тоді їх легко буде повернути на місце. В кінці ми знову можемо вирівняти посадочні місця валів. Закручуємо всі гвинти назад і ставимо кришечки. Також причиною дивних звуків по осі Z може стати перекос голови відносно столу та люфт механізму натягу ременів осі Z. Про його регулювання та виставлення в горизонт це буде більш детально в наступному відео. Якщо інформація була корисна, підписуйтесь на канал про технології, проєктування та інженерію простими словами. Побачимось в наступному відео. Roads? Where we're going, we don't need roads.